Учора на засіданні зібралися члени постійної депутатської комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з організованою злочинністю і запобіганню корупції. Порядок денний містив лише два питання, що стосувалися змін структури Смілянської міськради і затвердження нової редакції регламенту роботи міської ради. Проте один із членів комісії Петро Абажей запропонував винести на розгляд комісії, а в подальшому і на сесію, ще одне питання. Розгляд подання про присвоєння звання почесний громадянин міста Сміла Якошенко Миколи Трофимовича. Є подання, поставить це питання на розгляд комісії. Підтримати Миколу Якошенка, котрий вже понад 10 років очолює ветеранську організацію, прийшли її члени. Проте голова комісії залишався непохитним. Ми його сьогодні не розглянемо однозначно. Чого? Я пояснюю свою думку. Якщо комісія погодиться, зрозумієте правильно, нам треба вивчити документи. От пойміть правильно, в нас же ж не можна за одне й те саме нагороджувати двічі і медаллю, і присвоїти звання. Його пояснення і наведені аргументи виявилися незрозумілими літнім ветеранам праці. Не можна ж за одне й те саме, за представленням одного органу, людину нагороджувати двічі різними нагородами. Так не можна робити. Де ж нам взяти второй орган? Депутат Абажей наполягав, щоб з рішенням не зволікали і, заслухавши на сесії висновок юристів, проект рішення винесли на голосування вже цього четверга. Проте в роботу комісії втрутився секретар ради. Питання ставиться на виконавчий комітет. Всі відзнаки. Ми вже стільки людей поздравляли в місті. Директора АТП, ви присвоювали звання йому? Один раз. Воно прийшло через виконавчий комітет і далі. А ви хочете в комісійний режим. Підождіть. Віктор Андрійович, ви чули уважно мою пропозицію? Я не казав комісійний режим, я казав, що це питання... Присвоювати звання почетного громадянина міста Сміли переходить в комісійний режим. Це цирк над ким зробити ви хочете? Чи то аргументи, чи то емоції Віктора Федоренка вплинули на депутатів, та вони таки не стали розглядати це питання, відклавши його, аби в черговий раз вивчити документи. Вже в спокійній обстановці члени комісії погодили реорганізацію структури міської ради та її виконавчих органів. Зумовлена вона змінами в законодавстві, відповідно до яких відділи з двох штатних одиниць реформують у сектори. Сектори – у окремі посади головних спеціалістів. При цьому обіцяють, кількісно штат не зміниться. Такий крок дозволить зекономити додаткові кошти на зарплатах. Усі працівники будуть попереджені за 2 місяці, а рішення в разі прийняття на сесії набуде чинності 11 грудня цього року. Зміни до регламенту розглядали довго і ретельно. Майже всі з них стосувались тих спірних моментів, які вже виникали під час роботи ради. Відповідно до цих змін, тепер будь-хто зможе бути присутнім на сесії, маючи документ, що посвідчує особу. Конфлікт інтересів вирішуватиметься набагато простіше, а щоб ініціювати недовіру секретарю ради, тепер третини голосів замало. Потрібна половина депутатів. З нової редакції регламенту вилучили також застарілі норми та прописали роботу електронної системи «Рада Голос». Інна Шульга, Володимир Дроздов, спеціально для агенції «Теленовини».